Сьогодні до лікарні поступило троє поранених осіб внаслідок ворожого обстрілу Станіслава. Це мама і двоє дітей. Хлопчик 3 років і дівчинка 10 років. Стан мама має черепно-мозкову травму, контузію, стан її середньої важкості. Хлопчик 3 років також має закриту черепно-мозкову травму, множинні поранення обличчя, тулуба і травма стегна. Стан дівчинки є тяжкий. Дівчинка отримала тяжку міновибухову травму, множинні поранення тулуба, обличчя, верхніх і нижніх кінцівок, рвана рана плеча, стегна і скалки брюшної порожнини. Зараз дівчинка знаходиться в операційній, їй надають медичну допомогу. Стан хлопчика та мами середньої важкості. Було 2 прильоти, третій я не показали, 3 прильоти, але третій я вже не пам'ятаю, я вже в такому кипіші. Я навіть прильот не чула, я просто вже почула, чи може закимарила, що вже на мені лежить потолок. І на дітей. На дітей більше, мені там просто поцарапало спину, а на дітей там... У мене чоловік витягував дітей, я витягнув оттуда. І все, то що до дітей, за дитиною, то вибігла, скору сусідка визвала, вона сама на скорій працює.